щоб отримувати свої нагороди. Всім присутнім, ми всі будуємо бізнес в США, маючи українське коріння, і це заслуговує на повагу. Дуже велике дякую Сергію Гузенко і нашій компанії Вазом, всій команді 280 людей за можливість бути присутнім тут і представляти нас на даному івенті. Ой-ой, там на горі, ой-ой, там на Гуці, ой-ой, там на горі.